бібліотека, тиша і століття, історія і тисячі книжкових див. Благословляємо вас на довголіття, всіх тих, хто славний труд цей полюбив. Щасливі ви, вам слово довіряли Франко, Шевченко і Сковорода. Тут думи і думки, науки злети. Хай дмуть по світі вітри перемін, навіки збережи свій скарб, бібліотеку, щоб не торкнулися його ні забуття, ні тлін.